День гідності та свободи – це віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 13-го лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. 21 листопада у атріумі Закарпатської обласної державної адміністрації відбулися урочистості, присвячені Революції Гідності. День гідності і свободи. 6 років тому повстав Майдан, стояв 92 дні, і саме тоді ми повернулися обличчям до цивілізованого світу. Ми довели своє право на свободу та гідність, своє право на щасливе та достойне майбутнє. Щиро вітаю всіх присутніх сьогоднішнім святом. Днем гідності та свободи. Гідністю служити людей та народу – це має бути основним принципом всіх лідерів, всіх чиновників і всіх держслужбовців. Російська Федерація, яка настільки не хоче відпускати Україну, щоб ми були частинкою Великої Європи, і події на сході нашої країни є чергове тому підтвердження. Тому ми повинні все зробити для того, щоб не допустити реваншу цих сил, не віддати ні клаптика землі нашої української нашим ворогам і зробити все можливе, щоб ми були сильною, потужною, незалежною європейською країною. Тому ми повинні з історії брати саме правильні уроки і не допускати помилок у майбутньому. На заході була представлена виставка речей учасників революції, а також фотовиставка. Експонати дали змогу глядачам відчути всю міць, потугу і незламність наших воїнів у боротьбі за незалежність. Експонати – це будуть тодішні учасники Революції Гідності, це бачимо і різні защитки, це бачимо і наколінники, різні допоміжні обладнання, яке допомагало саме в зимовий час перебувати на Майдані Незалежності в місті Києві. Експонати ці безпосередньо свідчать про події Євромайдану та події на сході України, які події АТО. Збиралися вони безпосередньо ці дні, коли тривали ці події. Складається виставка з двох частин. Перша частина – це фотовиставка і події Майдану. Друга частина – це на фотографії показані бойові дії на сході України, а також речі наших хлопців, які брали безпосередню участь у боях. Майдан, який розбудив Україну, став героїчною і трагічною сторінкою нашої історії. А смерть Небесної Сотні – це плата за незалежність, демократичний вибір, за європейське майбутнє нашої держави. Ці герої в пам'яті нашого народу залишаться назавжди, як і ті, хто віддав своє життя в боротьбі з російським ворогом на сході України.